Вітаємо вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Дріж. Напередодні свята всіх закоханих, 14 лютого, хочемо запропонувати вам смачний сніданок для коханої людини. Сніданки не тільки корисні та смачні, а ще й повинні добре виглядати, щоб дарувати нам радість на цілий день. На сніданок хліб можна їсти, він теж буде корисний. Але якщо у вас є тостер, то дуже класно приготувати в тостер. Тостер у нас є, але можемо показати варіант приготування на патені. Кладемо тости на суху сковородку. Якщо займемось магією, беремо сосиску, розрізаємо її. І робимо от такі сердечка. Такі. Ну а для великого кохання треба взяти велику сосиску. Старайтесь ровно прорізати, щоб її потім не викривляло. О, це вже ідеально. А? Яка красота. Також нам знадобиться тертий сир. Це моцарелла. Ми все підготували, починаємо смажити. Додаємо вершкове масло. Даємо йому смажити секунд 15-20 і перевертаємо на іншу сторону. Та вбиваємо сюди по одному яйцю. Вогонь робимо трохи менше і накриваємо кришкою. Зубочистки можна витягнути. А інший варіант сердечок ми приготуємо з омлетом. Класичним, який ми завжди готуємо. Ось тут є на каналі для любителів сніданків з омлетом. Нагадую, для цього нам потрібно 2 яйця. Сто грамів молока. Щепотку солі. Трохи чорного перцю. За смаком. Додаємо на пательню вершкове масло. І теж обсмажуємо десь 15-20 секунд. А ви з любов'ю підписуйтесь на канал Кулінарний Двіж і ставте мені лайки. Ми вас теж дуже любимо. І готуємо для вас смачні страви. І заливаємо всередину наш омлет. А потім закладаємо туди сир. Накрийте кришкою та контролюйте вогонь. Зробіть його менше. Хай він краще довше постоїть, чим підгорить. Шановні друзі, і ось наш рецепт сніданку до Дня закоханих вже готовий.
які гарні сердечки у нас вийшли. Скоштуємо. По-перше, дивіться, яка в нас гріночка. Такі ось гарні мли. Кажу, воно таке вкусне, що його можна кожен день готувати. А для тих, хто любить жовток, щоб був текучий, дивіться, яка красота. Хоча і звичайна кава на кожен день – це теж прояв кохання. Я думаю, що ваші другі половинки будуть дуже задоволені, коли ви приготуєте такий смачний та гарний сніданок. А ми вас вітаємо на каналі Кулінарний Двіж. Бажаємо вам кохання. Всім пока.